Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтебе». Мене звати Ірина Шуптарська. І за миті розповім вам, чим же в Тернопіль цього дня, сьогодні у випуску. На вулиці Руській зіткнулись дві маршрутки. У Тернополі реконструюють бульвар Куліша. На Борщівщині батько вбив сина. Сьогодні на вулиці Руській в районі Євроринку зіткнулися 22 і 3 маршрутки. Близько 13 години 30 хвилин в місті Тернополі по вулиці Руській трапилась дорожньо-транспортна пригода, а саме зіткнення двох маршрутних автобусів. У момент прибуття нашої знімальної групи на місце дорожньо-транспортної пригоди пасажирів у громадському транспорті не було. Водій 22-ї маршрутки каже, зупинився, адже попереду із увімкненим поворотом стояла легківка. Бо ж там повертають, та я зупинився, та й чую ззаді толчок, та й все. Він став вон туди, вивертав наліво. Ну я не можу вам прокоментувати, як став. Затормозив автобус, я не встиг затормозити за ним. На місці події, щоб з'ясувати обставини ДТП, працювали державтоінспектори. Винуватця ДТП в подальшому буде встановлювати суд. Оновлення бульвару Куліша у Розполі. Там викладають бруківку та встановлюють дитячі майданчики. Закінчити реконструкцію обіцяють за 3 тижні. Деталі дивіться у сюжеті. Бульвар Куліша, що на мікрорайоні Сонячний – улюблене місце для прогулянки жителів прилеглих будинків, особливо матерів із дітьми. Тут їх завжди вдосталь. І щоб час, проведений на вулиці, зробити веселішим, для маленьких тернополян запланували 2 нових дитмайданчика. До слова, встановлення одного на бульварі уже розпочали. Пропозиції були мешканців стосовно збільшення майданчиків, які робиться в другій половині бульвару Куліша. Вони, власне, враховані. Люди сказали, які саме вони хочуть бачити, які там мають бути качелі, які мають бути дитячі розваги. Це враховано. Сьогодні є ще пропозиції від мешканців, де вони просять там врахувати їхню думку стосовно збільшення кількості місць для паркування автомобілів. Поки роботи не завершені, можна це врахувати, для того, щоб потім не переробляти. Заплановані на бульварі Куліша й інші реконструкційні роботи. Зроблено додаткове огородження для тих шкіл, які знаходяться поруч. Почали встановлення дитячого майданчика, заплановано ще один дитячий майданчик з іншого боку бульвару. Крім того, повністю облаштоване, підготовлене місце для встановлення спортивного силового майданчика. Відремонтувати прибудинкові території та міжбудинкові проїзди. Такі ще пропозиції висловили жителі прилеглих багатоповерхівок. Однак цьогоріч, кажуть, у міській раді навряд чи встигнуть, хоч і намагатимуться привести до ладу міжбудинкові проїзди. На Борщівщині син загинув від руки батька. Щоб відвести від себе підозру, останній вигадав історію про нещасний випадок. Подробиці у наступному сюжеті. На Тернопільщині батько вбив власного сина. Трагедія трапилася в селі Олексинці, що на Борщівщині. Правоохоронців 65-річний чоловік переконував, трапився нещасний випадок. Мовляв, на лезо ножа його син впав з власної необережності. Було встановлено, що смерть наступила в результаті ножового поранення в область серця. На місці було знайдено ніж. Почали відпрацьовувати жителів села, його сусідів, його товаришів, з яким він часто випивав, так само і його батька, який час від часу з ним проживав у цьому будинку. Припущення правоохоронців про насильницьку смерть 37-річного чоловіка невдовзі знайшли підтвердження. В ході проведеної роботи, так само в ході заключення судово-медичної експертизи, відпрацювання цих всіх його товаришів було встановлено, що ножове поранення в область серця наніс його батько, який вже має стажу за різного роду злочини 20 років. Того дня батько і син разом випивали. Між родичами виник конфлікт. Молодший чоловік пішов до іншої кімнати. Батько з ножем у руках кинувся за ним. Від точного удару в серце, розповідають правоохоронці, смерть наступила миттєво. Я його там цикнув, так. А він лягся до назад на диван і так ледве вилізла. Відомості за даним фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Батько наразі перебуває у СІЗО. Триває слідство. Провести аудит діяльності міської ради пропонують активісти однієї із місцевих громадських організацій. Зробити це, вважають, повинна незалежна міжнародна установа спільно з самими тернополянами. Далі більш детально.
Міське господарство Тернополя потребує всебічного незалежного аудиту. В цьому переконані у громадській організації «Тернопіль Європейський». Тоді, вважають активісти, і мешканцям міста, і тим, хто прийде до влади після виборів, буде більш зрозуміло, як рухатися далі. Аудит, наполягають у Тернополі Європейському, повинна провести незалежна міжнародна установа. А щоб у цьому процесі взяли участь і тернополяни, представники організації пропонують створити відповідну громадську раду. Навіть якщо вона буде створена новим міським головою, все-таки під себе, конкретно під цей аудит, ми створимо окрему громадську раду, громадську організацію, навіть якщо міська влада не захоче, щоб вона була створена при міській раді. Ми окремо створимо, тільки головне, щоб дали дозвіл проведення для аудиту. І тоді вона буде незалежна, справді, незалежна громадська організація чи громадська рада, яка буде тільки підпорядковуватись жителям міста Тернополя. Наше місто і його майбутню владу можна порівняти з великим підприємством і його новопризначеним керівництвом. Або зі старим керівником і новопризначеними ніби членами правління. Чи розуміють вони, скільки проблем виникло в цьому підприємстві? Як вони збираються їх вирішувати? Як вони збираються звітувати перед своїми акціонерами? Подібне, до речі, практикують не лише у країнах Євросоюзу. Спроби були вже й у деяких містах України. Ті, які відходили від політичних сил чи від влади, вони, на жаль, залишилися більш декларативними, тобто певним інструментом. Ми вас завтра будемо перевіряти незалежним аудитом, отямтеся, хлопці. А от громадські ініціативи, про що говорить пан Віталій, вони навпаки, вони давали результати. Разом з тим Віталій Цимбалюк наголосив, що така ініціатива жодним чином не пов'язана із майбутніми місцевими виборами. А він особисто участі у них не братиме. Я не буду. Я не збирався, точніше. І не збираюся йти на вибори міського голови міста Тернополя. Я не буду балотуватися ні в депутати. Не буду йти на мера міста Тернополя. Віталій Цимбалюк вважає, що його робота як голови громадської організації «Тернопіль Європейський» буде для мешканців міста значно кориснішою. За 1500 кілометрів від мирного Тернополя тривають неспокійні дні наших захисників. Вони й далі потребують підтримки та допомоги з тилу. Днями на потреби тернопільського батальйону «Збруч» придбали та відправили автомобільне обладнання. Бійці із зони АТО кажуть, доки Збройні сили чи безпосередньо батальйони мобільні, доти вони і живі. Коли втрачається мобільність, тоді вони втрачають бойову здатність. Владислав Горішний з батальйону «Збруч» каже, із запчастинами до автомобілів на передовій зараз скрутно. У нас вже дуже складна ситуація з запчастинами. В тій причині, що автобуси «Богдан» не стоять в Міністерстві оборони, тобто ми запчастини на такі автобуси, як «Богдан», не получаємо зовсім. І автобуси, які не призначені для бойових дій. У них дуже великий моторесурс вже зношення. Так, на місці ми не можемо придбати ці запчастини. За допомогою придбати необхідне обладнання бійці звернулися до міської влади. Вони дали перелік того обладнання, яке їм необхідно. Власне, на підставі цього переліку і було придбано те обладнання, яке вже сьогодні завантажено. І до кінця тижня воно буде вже в секторі А, зона антитерористичної операції. 20 скатів, камазовські скати придбали. Придбали скати для автобусів «Богдан» повністю, згідно нашої заявки, придбали запчастини на 70 тисяч, камери, ремні, циліндри, фари, зіркала, скло, тому що там стріляють, скло було пробиті, а ми не можемо там на місці ремонтувати такі речі. Владислав Горішний в батальйоні «Збруч» служив від самого початку. Зараз, каже, наразі вдома, однак не їхати на схід не може, хоча б як волонтер. Тому і цього разу поїде, повезе хлопцям необхідні запчастини. Цим разом ми відправляємо ліс бліндажний, відправляємо ГАЗ-66, туди оці запчастини, шини автомобільні, оці камазовські до автобуса «Богдан». Потреби в повному осі це не задовольнить, але це хоч частинка того, щоб автотранспорт батальйону хоч чуть-чуть їздив. В свою чергу міський голова запевнив, допомагати бійцям планують і надалі. Це вже не перша допомога, яку ми передаємо для нашого батальйону «Збруч». Ця робота буде продовжуватися і надалі, тому що є програма, прийнята міською радою, яка передбачає фінансування придбання такої необхідної техніки. Батьківщина на Тернопільщині до виборів готова. Про це заявив голова обласної організації об'єднання Василь Деревляний. Побачити списки кандидатів у депутати зможуть усі охочі.
Батьківщина Тернопільщини заявила про свою готовність до прийдешніх виборів. У вівторок відбулася конференція Тернопільської міської організації «Політсили». На цій конференції було висунуто 42 кандидати по всіх округах міста Тернополя. Те ж саме вчора на конференції висунули кандидата на посаду міського голови Михайла Ратушняка. Натомість у середу в «Політсилі» висунули кандидатів у депутати по всіх округах до обласної ради. Партійні збори також відбуваються у районних і міських організаціях райцентрів. Свої списки кандидатів у депутати до різних рад, розповідає Василь Деревляний, у Батьківщині цього разу розширили. У нас дуже багато є безпартійних, у нас є представники українських традиційних церков, є священники, у нас є студенти, аспіранти, у нас є поважні господарники, у нас в списку є воїни АТО, є лікарі. Наша команда серйозно готова до боротьби, і ми будемо проводити все згідно чинного законодавства. Зі сформованими списками, запевняє Василь Деревляний, усі охочі зможуть ознайомитися на сайті обласної організації «Політсили». Народний рух України відзначив 26-ту річницю. З цієї нагоди його місцеві представники та прихильники зібрались на урочистості. 26-ту річницю відзначив Народний рух України. Не оминули таку дату і рухівці Тернопільщини. Тим більше, кажуть вони, що перша організація була створена саме тут. Відзначали свято урочисто з концертом та почесними гостями. Ми маємо обов'язок бути тим сторожем незалежності і свободи в кожному місті, в кожному селі, в кожній області. Ми мусимо дбати про силу українську, це означає, що ми не маємо права замикатися у партійних рамках. Ми мусимо бути відкритими, а це значить запрошувати, в тому числі й на вибори, які от у нас вже на носі, лідерів громадської довіри. Пропонувати усім тим, хто вийшов з руху, повертатися в рух. Привітати рухівців прийшов і міський голова Тернополя Сергій Надал. Саме з перших мітингів руху, які почалися в Тернополі, далі поширилися по всій Україні, розпочалося національне відродження по всій Україні. Для мого покоління становлення руху – це становлення моє особисте. Тому що з цим пов'язані, я пам'ятаю, це перші мітинги руху, перші виступи громадських активістів, перша велелюдна хода під синьо-жовтими прапорами по всьому місту, освячення стрілецьких могил, перший ланцюг єднання – все це є рух. Представники політсили зізнаються, для них рухівець кожен, хто сповідує національні цінності, незалежно має він партійний квиток чи ні. Відтак, на краєвій конференції вирішили підтримати Сергія Надала на посаду міського голови Тернополя. Підтримує тільки тому, що рух завжди цінував і цінує роботу. Хто працює для Тернополя, тому відкриті наші руки, серця, ми його підтримуємо, де тільки можемо. Тому рух, як і в 80-му році, 89-му році, просто виконує свою роботу. Працює для України. Слава Україні! Найперше хочу сказати слава вдячності і міській, і обласній організації Народного руху України, які підтримали мене для висунення на посаду міського голови Тернополя. У нас є добра і довга історія стосунків з рухівцями. Мені приємно, тому що мій дід був із засновників руху в Тернополі, і якби мені ця організація близька. У нас є багато спільно в наших політичних поглядах, тому велика вдячність і впевнений, що зможу виправдати ту довіру, яку мені висловили сьогодні рухівці. 23 вересня свої уродини відзначала видатна оперна співачка Соломія Крушельницька. І хоч з дня народження цієї особливої жінки пройшло уже 143 роки, ця дата до сьогодні залишається особливо пам'ятною для Тернопільщини, оскільки Соломія Крушельницька родом із Бучицького району. Співати із Соломією Крушельницькою вважало за честь чимало оперних виконавців та пощастило одиницям. Видатна українка, яка своїм талантом підкорила сцени світових театрів, виконуючи партії Пучіні, Верді, Чайковського та інших відомих композиторів. Соломія своїм голосом прославила нашу Україну, вона несла нашу рідну пісню через весь світ. Я хочу привітати вас всіх із Днем пісні, із Днем музики, із Днем таланту. Адже сьогоднішній день – це не тільки день народження Соломії Крушельницької, це свято всіх творчих людей. Сьогодні дуже щаслива, адже ви зібралися на її найвеличніше свято, яке в кожної людини є тільки одне – це День
народження. Сьогодні городяни відзначають 143-й день народження видатної українки. Та особливо пишається тим, що Соломія Крушельницька родом із Тернопільщини. Саме в Тернополі вона відвідала свої перші уроки співу і гри на інструменті. Тернопіль, тернополяни люблять і пам'ятають її. У нас є вулиця Соломії Крушельницької, у нас є чудове училище, яке носить ім'я Соломії Крушельницької. У нас є прекрасний пам'ятник Соломії Крушельницької, який стоїть і прикрашає центральну частину нашого міста. До речі, це єдиний в світі пам'ятник, який збудований в повний ріст прими. Соломія Крушельницька визнана почесним мешканцем нашого міста Тернополя. Ми любимо, пишаємося нею, гордимося нею. Ми вдячні Господу Богу за таких земляків, які дають нам приклад і дають нам натхнення. У родини відомої землячки у Тернополі відзначали, як належить, піснею. Влаштувавши у бабіч пам'ятника Соломії Крушельницькій невеликий концерт. Також до монументу прихильники творчості оперної співачки поклали квіти. Близько 200 дітей вчаться грати у футбол на стадіоні Великих Гаїв. Протягом 5 днів на 4 години учні зі всього Тернопільського району шкільні парти змінюватимуть на спортивний стадіон. Минулого року у Бережанах, цьогоріч у Великих Гаях. Відкриті уроки футболу зібрали на спортивному стадіоні майже 200 дітей зі всього Тернопільського району. По 4 години, 5 днів поспіль хлопчики та дівчатка вчитимуться грати у футбол і активно проводитимуть час. Я вдома зі своєю сестрою тренуюся по футболі. Я знаю, що в футболі є воротарі і треба захищати свої ворота і ніколи не здаватися. Стадіон поділили на 12 секторів. У кожному діти грають спортивні ігри та естафети, виконують різноманітні вправи, розминаються. В одному з них міліціонери вчать учнів правил поведінки під час небезпечних ситуацій. Періодично учасники міняються секторами, вчать дітей і контролюють процес 24 вчителі фізичної культури з помічниками. Залучені 24 школи міста Тернопільського району. Вчителі проходили навчання в місті Іллічівську на триденному семінарі. Також ми тут проводили навчання вже з іншими вчителями. Оскільки двоє вчителів, які брали участь в навчанні. Усі діти завдяки проекту зустрінуть нових друзів, весело та з користю проведуть час, кажуть організатори. А деякі з них, можливо, в майбутньому стануть професійними футболістами. Адже навчання побудоване так, щоб кожен учасник відчував успіх після виконаних завдань і віру в себе. Голландський проект, загарниці там не... Вони проекти ці не спрямовані і взагалі фізична культура спрямована на спортивний результат. Тому що для спортивного результату є спортивні школи. А загальнодержавні школи повинні залучити дітей до спорту, до фізичної культури, тобто більше емоційно, щоб діти мали бажання займатися фізичною культурою. Мені подобається тут всякі ігри виконувати, різні. Мені того дуже подобається. Організатори розповідають, після завершення проекту школи, які беруть у ньому участь, отримують новий спортивний інвентар. Для цього проекту кожна дитина отримала футболочку, кожна дитина отримала кепку. Це все залишається діткам. 100 м'ячів одночасно буде на полі, ті м'ячі будуть в кінці розподілені так, як маніжки, фішки, м'ячі. Насоси, все це буде розподілено, залишено для тих всіх шкіл, які тут приймають участь. Також вчителі, ті, хто будуть на станціях проводити заняття, отримали спортивні костюми. Організатори дякують усім, хто долучився до проведення відкритих уроків футболу. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.